Краса. Поприїжджали, кукурузку відкрили, пивасик, насрали і поїхали. Як то кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Відкрадаєтесь. Ловимо сьогодні, знаєте на що? Ви не повірите. Кормачок. Вбивця карася. Був на поплавчанку. Манюсіньку, тонюсіньку. Прикидаєте, що витягнув? На 2-300 карпа. На 2-320. Якесь коротеньке відео або фото я виставлю якось, покажу в інстаграмі, або прикріплю туди, якщо не забудусь. Ну, кажу, зараз ловимо. Ой, лялюськи. Давайте, ловіть рибу. І я вас не поставлю більше на поличку довше, ніж на зиму. Во. Анбоксинг цього прикорму і наживки суперрової на карася, а карпа то взагалі. Що це таке? Напишіть в коментарях, знаєте? Як і говорити, знаєте? Не знаєте? Ну то от відео вискочило вверху. Супер наживка і супер прикормка. І на поплавчанку можна ловити, і на спінінга. Бачили моє відео? Улов гарантований. Копійки коштує, а результат, ну, бомба. А хто не замовив ще мої оснасточки, га? Хто ж не замовив? Зроблю чик-чирік. До речі, зараз весною отой поплавок з мормишкою. О, що я говорю? Зараз. О! Шу! Друзі, хто дивився теж мої відео, оця оснастка, тут в мене стоїть карпова мормишка. Тому що, я кажу, попередня рибалка, карп клюнув на оцю оснасточку, оцю поплавчаночку на 2-300, на 2-320. На звичайну отут поплавочну вудочку з тестом 5-20 грам. Я без сачка був, добре хлопака підбіг, взяв його тако під жабра. Блін, добре, що ж весна, і він ще такий в'ялий. Літом пиндець було поплавчанці. Такі оснастки от відгружені. На будь-яку кільцеву безкалечну вудочку ви можете придбати в мене в групі. Група теж є в описі. З моїми оснастками з моїх відео. Отака от класна штучка. До речі, до того є додатково йде ще мормишка з вертльогом і з карабіном в комплекті. Додатково мормишки на карася карпа. До речі, отакі мормишки на боковий кивок теж бомба-граната. Я їх чекав капець, ну нарешті привезли мені. Ну і кормаки само собою, не забувайте. Невже перший карасика, ну? О, якийсь є. Карасюнділь, йоли-пали. А ну, покажися, який то ти перший. О! Привіт, медвід. Нормально? Перший вже є. Супер. Він той кормачок не дивіться, то в мене я відірвав, а не мав зараз додаткового, бо партія не поступила. Я з дроту скрутив. Ну, ви знаєте, що я на велику. Сраку в жменю і попердолив. Але, хто бачив мого велика, скажіть, що тут змінилося, ану візуально. Напишіть в коментарях, бо великі в кожному відео майже. Тут щось змінилося, і воно зразу видно. Напишіть мені, хто замітив. Ну, покажи плавнічка. Ну, такий во. На тараньку бомба, на зажарку теж пойде. Витирайте, дітки, руці, бо на вітрові вони тріскають піддєць. Ту-ту-ту-ту-ту. Щось ніби є. Якийсь або боком взяв, або якісь бішечки. А може мені так хочеться думати. Якийсь є, а який? Такий самосюнічкий. Один в один. А ні, де ти там ті такі умніки? То я просто взяв, підчіпив, швирнув, взяв ставок на 50 метрів. Вглушив його там додатково і ще раз висунув, так, щоб відео зняти. О, точно. Це я не ловлю на них, це все видумки. Так, на фоні велика мого. О, класно. Бомба. Смачний і гарнюній. Шахімат карп'ятники. Ротпот природній. Во! Во! Оце вещ! А не всі ті алюмінієві штучки. Ні, не ображайте, це все приколи.
Ого, який впертюх! Як вони умудряються? Я кожен раз дивуюсь. Але чого я дивуюсь? Пузом, жопою, но не так, як всі люди. Ах ти! Такі правила, прості. Хто знає, то знає, хто не знає, знаєте зараз. Кашу запресовуєте капітально в пружинку. Пінопласт вибираєте по розміру гачка, щоб він в воді тримався. Плавав. Не лежав на мулі, а плавав. На плаву був. Ну, на дані гачки з моїх кормаків підійде оцей пінопласт, як то кажуть, як то пише, медіум розміру. І так, як той гачок має бути на плаву, то відповідно запихаємо його не дуже тісно. Легенько. Щоб він зразу вискочив і був на плаву біля цієї пружинки. І приманював рибу. І риба буде їсти, і його автоматично втягне. Опа. Все. Чи то по дорозі зачепився, чи то я засік його. Каже, хотів перезакинути. Взяв, шарпнув, чую, щось ніби йде легко. Потім чую, ні, щось йде туго. На. Задній плавник і морда. Класика жанра малого ізвращенця карася. Нормальок. На тараньку вже піде. Ну отака от народ рибалка. Хто розуміє, той розуміє. Я сьогодні налегке. Ви замітили по якості відео і по жанру відео. Є от пару гарненьких. Розвиваємо український контент. Друзі, підписуємося на мій канал. Всім дякую за перегляд.